Ворожі ракети, що прилетіли зранку, спровокували відключення електроенергії, а заразом зупинили роботу міського електротранспорту. Не їздила і підземка. Я з утра їхав, дуже плохо ходив транспорт. Ну, зараз десь полчасика стоїмо, чекаємо. Зранку метро доїхав нормально, зараз тільки підійшов, ну, дивлюся, може буде 119, може не буде. Ну, напевно, міський електротранспорт не працює. Разом із електроенергією у багатьох районах міста зникла або подавалася зі зниженим тиском вода, а подекуди не стало ще й опалення. Два хороших сіна була зрива, а потім в нього ще світ і вода пропала. От. А зараз поки ще нічого нету. Ходимо, іщемо, де хоча б підзарядитися і хоча б купити води і їди. Втім, за їжею та водою далеко йти не довелося. Просто у дворі багатоповерхівки працює крамничка. Продавчиня, пані Наталя, вперто не збирається поступатися обставинам. Каже, змогла пристосуватися до цього випробування, адже готувалася до віялових відключень, про які попередили за кілька днів. Ми готувалися до того, що буде вірне відключення, і до 8 ж треба було все зробити. І якось ось ж вроді вже ж наготовився, а тут бабах-бабах. Води не стало, напруга впала, вийшла, думаю, на ліфті не поїду. На відміну від великих супермаркетів, тут, каже пані Наталя, можна обійтися без комп'ютера. Товар жінка вивчила добре, а про те, щоб зважити, порахувати, також потурбувалися заздалегідь. Зважуємо, в мене на акумуляторі заряджала. От, ну, калькулятор на всякий случай, на підтримку. А світла немає, як стемніє, не знаю. Буду за свічкою, мабуть, сидіти. Попри усі зусилля ворога залякати, знесилити та зневірити, харків'яни пристосовуються, вигадують нові способи обігріву чи освітлення та стають лютішими. Мочити їх треба, що я думаю. З вірою у перемогу Наталя Діденко, Ольга Куриленко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.